цьому філармонійному центрі завжди звучить музика, різноманітна музика. І особливо зворушують душу звуки класичної музики, класичних композиторів. Кожен з нас навчався в музичному училищі, в консерваторії, виконували твори видатних композиторів західноєвропейських, російських, українських. І зараз прозвучить твір, який рідко виконується в класичних концертах. Це хоровий твір для хору з оркестру Михайла Івановича Глінки «З гліни на хрест». Раніше, в радянський період, не знали про цей твір. Потім один з диригентів, братів, знайшов в музеї цей твір, і він зазвучав. І цей твір, слова цього гімну особливо звертають нашу увагу, щоб ми могли поглянути на того, хто висить на хресті. Ми дивимося на нього нашим духовним мисленням, ми співставляємо себе з тим, що відбувалося, і в цей час ми з вдячністю роздумуємо про те, що він тоді звершив для нас спасіння через важкі страждання. Взгляньте, як я здавав.